Дубінський нагнув Зеленського. Здав його плани. Вороги на Банковій. Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, підписуйтесь обов'язково на наш канал. Переможемо разом. Слава Україні! Я хотів з вами поділитися своїм мнением, во-первых, про план победы. Я считаю, что это не план победы, это план сумасшедших маньяков, которые захватили власть в стране и готовы на все ради того, чтобы эту власть сохранить. Вот они готовы призывать женщин, как заявляет Залужный, отдать наши недра по угандийско-нигерской, от слова «страна Нигер», методике нашим иностранным партнерам и союзникам, только ради того, чтобы им продлили срок пребывания у власти. Такая африканская метода, когда местные диктаторы получают право от сюзерена за то, что передают условно право на добычу изумрудов этим сюзеренам, продолжать быть диктаторами на протяжении десятилетий. Давайте простой пример вам приведу. Во всей мировой истории всегда военные базы открываются и основываются на территории других стран за деньги. Вы вспомните даже Харьковские соглашения, за которые сейчас со всеми бегают и пытаются посадить в тюрьму. За право продления срока пребывания Черноморского флота в Крыму Россия предлагала скидку на газ для Украины, платила за военную базу. Мы сейчас говорим, откройте у нас военные базы, а мы вам еще за это отдадим вечное пользование свои недра. Только за то, чтобы сохраняться дальше у власти. Это модель подкупа так называемых союзников, передача им права эксплуатации украинских недр, которые по Конституции принадлежат каждому из нас, для того, чтобы дальше оставаться у власти. За это женщин в армию, за это 18-летних в армию, за это всех в армию. Чтобы сумасшедшие маньяки, захватившие власть, продолжали этой властью бесконечно оставаться. Они для этого готовы даже создать ядерную бомбу, грязную бомбу. Укрбомба я называю этот проект. Просто для того, чтобы было чем угрожать и создавать эскалацию в этой войне. Они без эскалации не могут дальше оставаться у власти. Им нужно, назовите это провокацией, назовите стимуляцией, добиться ядерного удара по Украине. Вот для этого история про то, что или НАТО, или мы будем создавать свою ядерную бомбу. Потому что без эскалации они не могут дальше продолжать эксплуатировать союзников и убеждать их в том, что дайте нам деньги, дайте нам оружие, а мы и дальше будем воевать с Россией. Об этом же Залужный заявляет в Лондоне, о том, что мы хотим спасти Европу от войны и для этого готовы призвать украинских женщин. Спасти Европу ради чего? Чтобы эти люди были дальше у вас? Чтобы отдать право на эксплуатацию украинских недр кому-то? Украинские женщины в армии должны пойти для чего? Чтобы спасти Европу от России? А мы, я извиняюсь, к чему здесь? Мы оказались с вами заложниками сумасшедших маньяков. Я уже не хочу использовать другого словосочетания, потому что это четко очень характеризует психотип и устремление тех людей, которые сегодня являются украинцами. Будьте здоровы. Нагадаємо вам, що за версією ДБР та СБУ, Дубінський разом з Деркачем займався організацією медіа-заходів, де поширювали фейки про українську владу та її західних партнерів за вказівкою російських спецслужб. У них начебто брав участь і колишній прокурор Кулик. Він публічно обґрунтовував їх фейки з точки зору права, йдеться у заяві ДБР. Кураторами від російських спецслужб виступали двоє. Заступник начальника Головного управління Генерального штабу Збройних сил російськоградців Володимир Алєксєєв та його помічник Олексій Савін, повідомляє ДБР. За їхніми даними, Кулик мав позивний «Птічка», Дубінський – «Буратіно». Цю інформацію на відео озвучує помічник Деркача Колєсніков, якого ще у 2022 році затримало СБУ. Зараз він відбуває покарання за державну зраду та погодився співпрацювати зі слідством. Колєсніков стверджує, що отримав замовлення від російських кураторів на 6 прес-конференцій, які мали дискредитувати українську владу та підірвати її відносини з міжнародними партнерами. На реалізацію замовлення Колєсніков отримав від російських виграців понад 10 мільйонів доларів. Як приклад такої взаємодії правоохоронці наводять прес-конференцію Деркача 9 жовтня 2019 року, на якій він розповідає про нібито тиск з боку США на правоохоронні органи України.
Мова йде про справу газодобувної компанії «Бурісма», колишнього міністра екології часів Януковича Миколи Злочевського. Членом наглядової ради «Бурісма» у 2014-2019 роках був син нинішнього президента США Гантер Байден. У 2015 році Злочевського було оголошено у розшук через ухилення від оподаткування, розкрадання коштів та державних ресурсів. У 2016 році справи проти нього були закриті, а тодішній генеральний прокурор Віктор Шокін подав у відставку. Деркач стверджував, що син президента США нібито отримав хабар від Злочевського за сприяння у закритті протисправу та відставку Шокіна. Схожі меседжі в цей час пробував просувати тодішній опонент Байдена на президентських виборах Дональд Трамп. У 2019 році він провів кілька телефонних розмов про поновлення справи «Бурісма» із щойно обраним президентом України Володимиром Зеленським. Наративи, які потрібно було озвучувати на прес-конференції, були продиктовані російськими кураторами, каже Колєсніков. На доказ цього СБУ наводить запис його розмови з один з них. Куратор начебто просить провести ще одну розширену медкомісію на цю тему за участю Буратіно. Фабула справи Дубінського не нова, каже виконавча директорка та член правління Центру протидії корупції ЦПК Дар'я Калинюк. У 2020 році ЦПК надіслав лист до Генеральної прокуратури та СБУ про факти, які можуть свідчити про скоєння Дубінським державної зради. Зокрема, у листі згадується і спільна прес-конференція з Деркачем, а також створення тимчасової слідчої комісії УВР за мотивами цього заходу. 3 роки тому лист від ЦПК правоохоронці проігнорували. Чому так? На той час у них не було достатньої кількості доказів, щоб перевести справу з розряду фактологічної до реального провадження, припускає заступник голови антикорупційного комітету УВР Ярослав Юрчишин. Діяльність Дубінського полягає в поширенні кремлівських наративів про «соросят», «грантоїдів», «контроль над Україною американців» тощо, зазначає Калинюк. Він виступав проти важливих євроінтеграційних ініціатив, як-от реформа Національного банку, НАБУ та корпоративного управління, додає представниця ЦПК. Попри наявність публічних заяв, довести державну зраду Дубінського буде важко, вважає Юрчишин. Потрібно довести, що це була не політична позиція чи особиста думка, а реальна дія в інтересах агресора, каже Юрчишин. До того ж, підозрюваний може оскаржити рішення українського суду у міжнародних судах, зокрема у Європейському суді з прав людини. Доказова база має бути близькою до ідеалу, щоб позиція слідчих вистояла не лише в українських, а й в міжнародних судах, каже депутат. Юрчишин не чекає на швидке завершення справи. Фінальне рішення можна чекати роками, констатує він. Наша редакція не несе відповідальності за висловлювання джерел анонімних телеграм-каналів, думка у кожного різна та кожен фільтрує по-різному прослухану інформацію. Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, підписуйтесь обов'язково на наш канал, переможемо разом. Слава Україні!